Ладно, будь по-вашему. Сейчас один звоночек и посмотрим, кто кто. Алло, любимая. Я тут в кафе. Можешь мне 130 гривен принести? Я наел. Да. И я себя люблю, да. Все, 5 минут деньги будут. Вы зачем вилку взяли? А це так, про всяк випадок, якщо через 5 хвилин грошей не буде. Ну, в туалет мені хоча б можна? Звичайно, можна. Спасибо. Я з вами. Увечері того ж дня. Це дуже хороший стартовий перевод. Союзники, я можу спросити, що це таке.